Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. Один чоловік насадив виноградник, обвів його муром, видобув винотоку, збудував башту, найняв його виноградарям і від'їхав на чужину. І послав він у свій час до виноградарів слугу, щоб узяти у них свою частину плодів виноградних. Вони його схопили, побили і відіслали з нічим. І знов послав до них іншого слугу, але й тому побили голову і зневажили. Ще іншого послав він, та вони того вбили. Та багато інших послав він, і їх вони або побили, або повбивали. Мав він єдиного сина возлюбленого, і його послав до них наостанку, кажучи, матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі ті казали між собою, це спадкоємець, ходіть, уб'ємо його, і спадщина буде наша. І схопивши його, вбили і викинули з виноградника. Що отже зробить господар виноградника? Прийде, вигубить виноградарів, і виноградник віддасть іншим. Чи ви не читали цього писання? Камінь, який відкинули будівничі, став каменем наріжним. Господь зробив це, і воно дивне в очах наших. І шукали його піймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу, і заставили його, і відійшли. І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Матимуть пошану до самого Сина. Слова, які чуємо в притчі, які промовляє господар виноградник. Це притча про злих виноградарів. Фактично є свого роду виявом правдивої історії Ісуса Христа. Саме в цій притчі міститься суть стосунків Бога і людини. Матимуть пошану до мого сина, стверджує Отець, стверджує Господь. Бог вірить, що людина матиме пошану до Сина. Тому в приході Ісуса на землю, в Його народженні, ми бачимо справді, як людство з пошаною відноситься до новонародженого Спасителя. Однак з другого боку, завжди існували, існують і, на жаль, будуть існувати ті, які не будуть мати цієї пошани. Ті, які, вдивляючись в новонародженого младенця, будуть хотіти, щоб він зник. Зник з екранів телевізорів, зник із шопок, які стоять біля домівок, чи навіть біля церков. Вони готові зробити все, щоб ця постать маленької дитини зникло. Бо вважають, що спадщина має бути їхня. Бо вважають, що їхнє я, їхнє его визначає долю світу. Глибоко помиляються. Достатньо було в минулого року маленького вірусу, маленької бацили, щоб переполошити увесь світ. І цей переполох ми відчуваємо ще й досі. Досі тисячі, мільйони є обмежені у своєму русі, своєму бажанні зустрічі і тому подібне. Це спадкоємець, ходіть, уб'ємо його, і спадщина буде наша. І схопивши його, вбили і викинули з виноградника. Чи саме деяким людям здається, якщо вони позбудуться Ісуса,
із життя суспільного, з життя особистого, їм здається, що побудують власне життя, забравши собі цю здатність виключно визначати своє майбутнє. Помиляються. Бо прийде господар виноградника, вигубить виноградний рів, і виноградник віддасть іншим. Кому іншим? Тим, які будуть вчасно давати плід. Давати плід любові, плід милосердя, плід віри. Пресвята Богородиця є тією, яка вчасно дає плід. Вона є матір'ю слова. На наших іконах, східних іконах, Марію ми практично в більшості зображуємо із младенцем Ісусом на руках, або зображуємо її такою, яка молиться. Та як в нас тут у храмі. На іконостасі Марія тримає Ісуса. Марія правою рукою вказує на нього, бо він є дорога, правда і життя. Він є та істина. Він є той єдинородний Син Божий. Він є той Спаситель світу. Він є справжній спадкоємець Небесного Царства, в яке Він запрошує нас. Одночасно Марія є тією так само, яка молиться. І найкраще це показує оця ікона, яка є в нас у святилищі в апсиді. Марія тримає вгору руки і возносить молитву. Молитву за нас, за цілий світ і за кожного, зокрема. Молімося до Пречистої Діви Богородиці. Дякуємо їй за те, що зволила увійти в історію спасіння як матір Ісуса. Дякуємо Господу за велику довіру, яку має до нас, немічних і грішних людей, що довіряє нам свій виноградник. Довіряє нам і вірить, що ми будемо давати гідні і добрі плоди в Небесному Царстві. Амінь. Христос рождається.